Черговий майстер-клас команда проекту «Як приручити закон» присвятила новій поліції. Орієнтувалися на запитання, які цікавлять людей. Чим же відрізнятиметься нова поліція від старої міліції? Які повноваження матимуть поліцейські? Та хто саме тепер буде працювати у правоохоронних органах? Зараз необхідно повернути рівень довіри населення до поліції. І це буде відбуватися путем тем, что полиция будет в глазах общества не карательным органом, а более как бы воспитательным органом. Она будет состоять из пеших патрульных, которые будут курировать свой квадрат, как бы свой участок, и патрульных, которые будут передвигаться на транспортном средстве со всеми техническими средствами. То есть у них будет жетон, нагрудная камера, планшеты и сразу же доступ к электронной базе необходимый. Майстер-клас из трех частин. Розібрали новий закон про національну поліцію та її повноваження. Розповіли, як відбувався конкурс та які були вимоги до учасників відбору. І що важливо, учасники зустрічі мали змогу поспілкуватися із курсантами та запитати їх особисто про мотивацію працювати саме поліцейськими. То, що я можу зараз бачити, я бачу, що нова поліція – це абсолютно нові люди, які ніякого відношення не мали ні к правоохоронним органам, в більшості своєму, звісно, які хочуть показати себе, реалізувати себе. Многие патриоты, которые хотят вот, навести порядок, которые переживают за своих детей, которые переживают за свои семьи и хотят как-то помочь вот, в развитии вот этой вот новой вехи. Основна мета молоді, яка пішла до нової поліції – змінити ставлення до правоохоронних органів і показати городянам, що власними силами можна покращити ситуацію в країні. Сьогодні на зустрічі з ребятами я побачила молодих патріотичних, верящих в будущее Украины и полиции, в том числе людей. То есть я надеюсь, что вот с такими людьми полиция действительно станет защищать нас, защищать Дніпропетровськ и защищать наши права. Надія Басіч, Олександр Височин, новини 9 каналу.